Фейсбук знову у центрі скандалу. Журналістське розслідування, проведене NBC News, довело, що соцмережа незаконно і масово використовувала дані користувачів. Як саме і чим тепер загрожує цей скандал, Дмитро Анапченко вивчив усі матеріали NBC. Це розслідування наробило галасу і серед глядачів, і поміж експертів, і навіть у Конгресі, адже в його основі не підозри самих журналістів, а 4 тисячі документів, що потрапили до рук репортерів. Електронні листи, листування у месенджерах, презентації, таблиці, записи про підсумки зустрічі перших осіб компанії і навіть листування самого Цукерберга, де він обговорює продаж особистих даних і постійно цікавиться, а яка реальна ціна інформації про нас з вами. Журналісти знайшли сотні доказів. Фейсбук використовував весь цей масив даних для боротьби з конкурентами і допомоги партнерам. Документи засвідчують, що Фейсбук надавав спеціальний доступ до даних користувачів компаніям, які можна охарактеризувати як друзі Цукерберга, тому ж Амазону, який був найбільшим рекламодавцем. Розслідування NBC довело, у Фейсбуку, попри всі публічні заяви його перших осіб, наші з вами дані, імейли, номер телефону, фотографії, список друзів і навіть їжу та одежу, які ми любимо, вважають в першу чергу товаром, який можна вигідно продати. І коли іноді здається, ну, мовляв, а що такого особливого про мене можуть дізнатися? Автори розслідування запевняють, так багато, що ми самі навіть не уявляємо. NBC з'ясувало, основна цінність – навіть не контактна інформація. Комп'ютери полюють за іншим, нашими перевагами і звичками, і соцмережа це збирає, аналізує, щоб потім торгувати. Звичайно, це і особиста інформація, яку ми самі надаємо. Імейл, ваша домашня адреса і телефон. Але куди важливіше – ваша поведінка. Що ви робите, коли увімкнений Фейсбук? Куди ходите? Куди збираєтеся у відпустку? Уся ця поведінкова інформація неймовірно важлива для всіх, хто хоче вам щось продати. І для Фейсбуку вона стала новою валютою. Відповідь, яку телекомпанія отримала від самої соцмережі, мовляв, ці дані висмикнули з контексту, а сам Фейсбук не робив нічого протизаконного. Формально можливо і так, адже юридичні норми поки що мало регулюють те, що відбувається у всесвітній павутині. Але окрім них є ще і норми моральні. А їх, якщо зважити на 4 тисячі документів, які отримала зараз NBC, Фейсбук порушував і порушував постійно. Тому і скандал зараз грандіозний. Тому і є сподівання, що після цього скандалу найбільше у світі соцмережа все ж таки зупиниться. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».